Доброго дня, шановні сміляни. 23 квітня, 12:25. Ми щойно провели нараду з священнослужителями міста. Хотів би повідомити, вийшли зміни. Сьогодні виданий наказ обласної військової адміністрації про те, що змінюється комендантська година, зокрема вночі з 23 на 24 квітня. Комендантська година все ж таки буде з 23 години до 5 години ранку. Тому я прошу всіх на освячення пасок священнослужителями ми переговорили. Виходимо з будинків, з квартир, з домівок з 5 години ранку. Буде продовжено освячення і до 8, і до 9, всі можете ви встигнути. Тому, будь ласка, пів 6, 6 годин, 7 годин ранку, коли кому зручно, до відповідного храму ви можете виходити на освячення пасхальних кошиків. Служба буде проходити в звичному режимі у храмах у наших, але хто може утриматися без освячення, будь ласка, давайте не будемо створювати скупчення людей і залишатися вдома, хто, можливо, один кошик на сім'ю, можливо, хтось і залишиться вдома. І повторюся, що освячення буде проходити після 5 години ранку, з 23 до 5 години ранку діє комендантська година. Вітаю вас і принагідно дозвольте привітати з наступаючим святом, з Великоднем. Побажати всім нам мирного неба, спокою, добра, обов'язкової перемоги і благополуччя. Слава Україні! Все буде Україна!